Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Час підбити інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні у місті та області. Я Вікторія Андрушків. Разом зі мною працює Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Сьогодні у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулось святкове богослужіння. Патрульні поліцейські у День Святого Миколая привітали дітей з багатодітних та неблагополучних родин зі святом. Разом з дітьми Великокореницького дошкільного навчального закладу номер 147 «Зіронька» працівники поліції зробили ялинку з паперових долоньок. У парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Коти Горошко». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні, 19 грудня, у День Святого Миколая, в кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулось святкове богослужіння. Це перша служба після об'єднавчого собору, який 15 грудня оголосив про створення в Україні незалежної православної церкви. Преподобний Богоспанців нашим, святої Богоспановий до князя Володимира і святої Блаженної Кейніоги, святої Анархи Висва Константина Рада, святого Володимира Богодника Божого Миколая, архієвископа Вернікійського, пам'ятник, який сьогодні святкуємо. Великий цей угодник Божий був. Це взірець віри, любові, надії і милосердя. Від нього нам необхідно ще вчити всім тим чеснотам, а особливо чеснотам милосердя до наших ближніх. У церкві відзначають подвійне свято – об'єднання в єдину помісну церкву та День Святого Миколая. Тому радіємо сьогодні, що йде в нас Різдво, народження Господа. Народилася і наша українська помісна православна церква – Автокефалія. 15-та за рахунком. Після святкового богослужіння відбулось помазання. Священнослужителі церкви зробили подарунки дітям Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернат номер 3. Ти могло стоїти, ти маєш подарунок. Сюди проходимо. Я то могло стоїти. Як звати вас? Сьогодні День Святого Миколая. Я знаходилась в церкві і мені дали подаруночок. Мене звати Микола, сьогодні свято, у мене подвійне. І мені подарували отакий подарунок. Церкві. Вікторія Андрушків, Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз на Соборній площі відбувається відкриття міської ялинки та ярмарок. Для присутніх організовано концерт. На місці події знаходиться мій колега Олександр Гордієнко. Олександр, що зараз відбувається на площі? Свято почалося ще о 18-й, ялинку вже запалили. Зараз триває концертна програма. До Дня Святого Миколая на Соборній площі відкрили ярмарок. Здебільшого тут продають їжу та напої. Також почав працювати каток та крижана гірка. Присутні курсують між сценою, фотозонами та атракціонами. Свято триває. Вікторія? Подробиці чекайте у наступному випуску новин о 20:40. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Коти Горошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста 2017». Локації для занять спортом займають 755 квадратних метрів. Стрітбол, кросфіт, воркаут. На щойно відкритому майданчику можна займатися цими видами спорту. Автор проєкту «Коти Горошко» Денис Барашковський розповідає, у процесі опрацювання проєкту радився з місцевими мешканцями, намагалися задовольнити потреби дітей різного віку.
Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас, це є стрітбольна площадка для зайнять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Будівельні роботи та обладнання коштували 796 тисяч гривень. Загальна площа майданчика – 936 квадратних метрів. З них 755 займають спортивні об'єкти. Роботи розпочали 4 жовтня 2018 року. Керівник підряду організації Олексій Юхно каже, не обійшлося без затримок, але труднощі вже позаду. Роботи майже завершено. Були декілька моментів, які тормозили роботу. Це поставка спортивного обладнання на площадку і документальна бюрократична волокита. А так, в принципі, ми задоволені. Я думаю, що жителі Миколаєва теж будуть задоволені. Денис Барашковський говорить, строки залежали від голосування миколаївських депутатів. Проект 17-го, але проголосували за гроші тільки. І саме голосування відбувалося в февралі початку 18-го. Тобто це перший рік бюджету. Гроші були розподілені лише влітку. Конструкції майданчику охоронятимуться. Буде камера відеоспостереження, яка буде підключена до системи «Безпечне місто Миколаїв», для того, щоб не допустити актів вандалізму, та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Марії Крамаренко 10 років. Школярка любить спорт, надає перевагу заняттям на турніку. Говорить, тепер у вільний час варіантів для дозвілля буде більше. Я дуже рада, що відкрився майданчик, тому що коли майданчиків більше у нашому місті Миколаєві, це місто стає веселішим, тому що більше дітей. Майданчик готовий не на 100%. Гумову поверхню для занять кросфітом не поклеїли через мінусову температуру. Як тільки повітря прогріється до плюсових позначок, підрядник роботи завершить. Запланований термін – 22-23 грудня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Серед великих проєктів громадського бюджету Котигорошко поки єдиний, який вдалося втілити у життя. Миколаївські патрульні поліцейські в рамках всеукраїнської акції «Помічники Миколая» привітали дітей з багатодітних та неблагополучних родин зі святом Святого Миколая. Малесенькому Сергійчику, так? Так. Ти все добре поводив, напевно, так? Мамі спать даєш, сестричка? Даю. Ой, чу-чу-чу. В родині Кодукових 5 дітей. 4 дівчинки та 1 хлопчик. Отримали подарунки – солодощі, іграшки та пазви. Дуже приємно, неожиданно. Я просто чуть-чуть... Дуже приємно, несподівано. Я трохи аж розгубилася. Такі подарунки. І дівчатам цікаво, і мені приємно, звичайно. Вам величезне спасибі всім. Будемо місце потім складувати, так? Да? Либо з Настю будете складувати, це з папою. З папою? Так. Патрульні завітали до Великокоренийського дитячого навчального закладу номер 147 «Зіронька». Поки тато на роботі, тут виховується братик та сестричка Люня та Аня Драгомир. Андрій Драгомир виховує дітей сам. Діти приходять охайні. Батько цікавиться життям своїх дітей, вони завжди раді його зустрічають. Вони самі між собою діти також дуже добре, як тільки молодший братик бачить, вони друг за дружкою сильно стоять. Патрульні подарували їм вантажівку та ляльку. Я дуже подобаюся лялька. Разом з дітлахами патрульні зробили ялинку з паперових долоньок. На кожній долонці малеча написала своє ім'я або намалювала малюнок. В першу чергу це така новорічна чарівна ялиночка, де кожна дитина могла написати своє ім'я. Якщо не могла, то вона просто залишала певний такий малюночок.
От, ми їм допомагали. В першу чергу це для нас символічно, що ми зробили саме цей день. І не забували ми в майбутньому також на свята навідувати їх. І в слідчому році, коли ми прийдемо на День Святого Миколаївщика, ми покажемо цю ялиночку і задамо його запитання, чи добре він поводився цілий рік, чи слухався батьків та вихователів. От і Миколаївщик слідив за ним, за його поведінкою, і от подаруночок. Патрульні завітали до родини Кононенків. Тут виховується четверо дітей. 9-річна Катерина отримала подарунок набір для творчості, фарби та шкатулку. Розповіла, що складатиме туди. Цю карту, наприклад. І свої сіточки, і заколочки. Я вражена, що патрульні привітали. Її семирічна сестричка Олександра розповіла, що замовляла у Святого Миколая. Сок, кукурудзові палички, апельсини. Такий захід є дуже важливим, тому що діти бачать, що вони потрібні як своїм батькам, так і іншим дорослим. Тому ми вибирали іграшки для кожної дитини індивідуально. Вибирали по віковій категорії, по захопленням, запитували захоплення, хто чим займається. Вибирали такі іграшки, щоб кожна дитина робила своїми руками щось там, більше такого хендмейду, так би мовити. Також були здивовані, коли діти, відкриваючи ці подарунки, вони бачили такі іграшки вперше. Тому для нас це приємно ще більше, коли ми розуміємо, що у дитини такої іграшки немає, ми її презентували, і дитина просто в захваті ці оченята. 11-та повздовження 3. Тут живе родина Мороз. 27-річна Тетяна Мороз самостійно виховує трьох дітей – двох хлопчиків та дівчинку. Ділиться враженнями від сюрпризу патрульних. Приємно. Тобто, неожиданно приємно, звісно. Патрульні навідалися до 5 родин. Усього подарунки отримує 17 дітей. В Миколаєві така акція до Дня Святого Миколая відбулася вперше. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось о 20:40.